Сумах поліцейські розслідують обставини вибуху. Повідомлення надійшло до поліції близько 17-ї години. На місце вибуху на чолі з начальником головного управління Національної поліції в Сумській області негайно виїхали працівники КОРДу, вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група. Внаслідок вибуху в одній з квартир багатоповерхівки постраждали двоє осіб. За попередніми даними, 46-річний сумчанин на ґрунті ревнощів підірвав невідомий вибуховий предмет, в результаті чого сам підривник та його співмешканка отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні для надання медичної допомоги. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі поліцейські проводять невідкладні слідчі дії, досудове розслідування триває.